Привіт! В цьому відео я покажу свій день варки. Сьогодні ми не просто варитимемо за класичним рецептом відбір. Я хочу провести експеримент та розділити одну варку на 4 частини. Ми спробуємо отримати з одного сусла класику зі спеціями, сучасний охмелений варіант, кавовий мілкшейк і навіть фруктовий з грушею. Звісно, я детально покажу весь процес від підготовки води та затирання до розливу. А головне питання, чи вдасться все зробити за один день і не зіпсувати пиво. Давайте перевіримо. Цей рецепт – результат практичних експериментів. Я провів 3 тестові варки, перечитав багато статей і прийняв рецепти домашніх і крафтових пивоварів, щоб отримати цей результат. Поглянемо на цифри. Початкова щільність 0,51. Алкоголь плануємо в межах 5,5. Гіркота м'яка 16 IBU. Ці показники чітко в межах стилю відбір згідно BJCP, тобто по цифрах все ідеально, тепер головне смак. Солодова база – це фундамент, який дав найкращий результат у минулих варках. Основу складає пілснер. Для характерної каламутності та зернового смаку я беру неосолоджену пшеницю, а для шовковитості та стійкості піне додаю пшеничні пластівці та вівсяні, а також зовсім трішки карама пілснера. Смелями я вирішив підкреслити свіжість. Використовую бланк, він ідеально доповняє відбір нотами білих фруктів, винограду та агросу. А от зі спеціями була окрема історія. Я не просто сипав на око, я влаштував справжню чайну церемонію. Заварював різні види коріандру, цедри, ромашки та кардамону. І не тільки, щоб обрати ідеальний баланс ароматів. А зараз менше слів, більше діла. Починаємо підготовку. Ось так виглядає зернова база для нашого рецепту. Будемо додавати пілснер, це наш базовий солод, а також основне джерело ферментів. Так він виглядає. Наступним буде сира пшениця. Це основне джерело нашого смаку, а також каламутності пива. Добавимо ще трошки, зовсім чуть-чуть карапілснера, для того, щоб збалансувати кислоту самої пшенички. І для шовковитості гарної піни додамо пластівці вівсяні і пластівці пшеничні. Зараз потрібно відважити солод для того, щоб його подрібнити. Починаємо з пілснера, нам буде потрібно 6 кг. Тепер додаємо 4 кг неосолодженої пшениці. І ще додаємо пів кілограма карама пілснера. Переходимо до подрібнення солоду. Ось. Але спочатку його треба добре перемішати, оскільки в нас є сира пшениця, яка не має власне фермента, а пілснер має. Тому чим краще перемішаємо, тим ефективніше буде процес затирання. Тепер завантажуємо наш млин. Важливо завжди пробувати всі інгредієнти, які ми додаємо в пиво. Це потрібно для того, щоб отримати асоціацію з даним, наприклад, солодом і конкретною варкою. І пізніше, коли ми вже будемо дегустувати готове пиво, щоб ми могли розуміти, як саме воно впливає на смак. Тому завжди трішечки беремо, пережували, подумали, запам'ятали смак, запам'ятали аромат і продовжуємо подрібнювати. Ми подрібнили вже наші солод і зерно. Ось так він виглядає. Фракція, на яку потрібно подрібнювати, воно залежить також від вашого обладнання. Тому що, якщо помолити задрібно, воно може зупинити процес затирання. Якщо буде загрубий, є ризик того, що ми не відберемо нам потрібний. Тепер порада, яка економить купу часу. Я роблю подріблення одразу в кошик для затирання. Це набагато зручніше, ніж молоти його в відро, а потім пересипати. Якщо вам подобаються такі технічні рішення, підтримайте це відео вподобайкою. Це мотивує знімати далі. Тепер додаємо 2 кг пшеничних пластівців і кілограм вівсяних. Ми додаємо їх одразу в корзину, оскільки їх подрібнювати вже не потрібно. Все, зернова база вже готова до затирання. Вода в пивоварінні надзвичайно важлива, оскільки вона впливає на всі його характеристики. Зазвичай я використовую фільтровану воду, оскільки вона має нейтральний профіль, який дуже легко коригувати
під конкретний стиль за допомогою солей. Але сьогодні автомати, з яких я беру воду, позамерзали, ось тому що дуже холодно, тому будемо використовувати бутильовану воду. Для затирання будемо використовувати 40 літрів, для промивання 30. Тут немає чітких правил, скільки води давати на затирання, а скільки на промивання. Це більше залежить від обладнання і від власних побажань. В моєму випадку я буду давати 14 кг солоду, пшениці неосолодженої, тому 40 літрів води – це якраз та кількість, при якій буде зручно перемішувати і рециркулювати сусло. Тобто воно не буде занадто густим. А 30 літрів для промивання вистачить для того, щоб вимити всі надлишкові цукри. Набрали ми воду 2 куби і тепер можемо ставити підігріватися. Зараз ми будемо коригувати хімічний профіль нашої води, щоб підігнати його під наш стиль. Для цього ми будемо використовувати гіпс, сіль епсома, хлорид кальцію, а також будемо коригувати кислотність за допомогою молочної кислоти. Візьмемо зразок і, як завжди, проведемо заміри крушу і дивимося на результат. Як бачимо, pH 7, тому будемо зараз додати молочну кислоту для того, щоб понизити його до потрібного нам рівня. Не забуваємо про правила безпеки, вдягаємо рукавички. Оскільки сюди ми не додавали ніякого солоду, тому будемо давати більше молочної кислоти. Почнемо з 2 мл, потім знову перемішаємо і через хвилин 10 зробимо повторні заміри. Так, переходимо до затирання. Наша перша пауза буде на 43 градусів, тому нам треба перевірити температуру. Зараз в кубі є 48 градусів, тому що при нагріві води потрібно враховувати наступні речі: температуру самої кімнати і температуру зерна. Оскільки в котельні у мене зараз 8 градусів, тому потрібно нагріти воду більше, тому щоб коли поміщаємо солод, вона опустилася до 43 градусів. Поміщаємо на солод з корзиною в куб. Тепер потрібно добре перемішати. Це потрібно для того, щоб рівномірно прогріти повністю наш солод, зерно. Зараз залишаємо на декілька хвилин, буквально на 1-2, і перевіримо температуру, що відповідає на нашій температурній паузі. Наша перша пауза комбінована, називається вона бета-глюканова та ферулова. Ми розщипаємо бета-глюкани, щоб наше сусло не вийшло клейким, оскільки ми додавали сюди сиру пшеницю. Ферулова потрібна для того, щоб відібрати дану кислоту, щоб вона утворилася, і пізніше взаємодії з дріжджами вона нам дасть аромат гвоздики. Так, тим часом дивимося, яка в нас температура. Я використовую 2 термометри, тому що даний має похибку 2 градуси. Він показує 44 і даний показує 41,8. Тобто в нас є 1 градус похибки. Тому ми зараз включимо рециркуляцію, підігрів сусла і піднімемо температуру до 43 градусів. Включили рециркуляцію сусла. Будемо ретельно перемішувати, щоб якомога швидше підняти температуру затвору до 43 градусів. Після того ми залишимо його на 20 хвилин. Поки триває наша перша пауза, давайте поговоримо про затирання. Для мене це найскладніший процес по варіння, оскільки він вимагає дуже багато роботи, а саме робити замірів і перемішувати сусло. Значить, які є заміри? Перший – це контроль температури. Оскільки затирання передбачає багато температурних пауз, нам потрібно мати термометр. Також не менш важливим є контролювати кислотність сусла, тобто вимірювати його pH. Ми будемо старатися тримати pH в межах від 5,3 до 5,5, і коли закінчиться перша пауза, ми зробимо перші заміри. Залишилося 2 хвилини до закінчення паузи. Давайте зробимо перші заміри. Для цього я включу насос для рециркуляції сусла на декілька секунд, для того, щоб повністю все сусло змішалося і наші заміри були якомога точнішими. Зараз покажу, як воно виглядає. Виглядає воно дуже класно. Ось так виглядає процес рециркуляції сусла під час затирання. Відбираємо першу пробу. Ось. Є. А тепер важливий момент. Як казав, завжди все треба пробувати. Тож скуштуємо. Так. На смак воно поки що не дуже. Оскільки ще не було паузи для оцукрювання. Воно гірке. Ну, але, в принципі, ніяких таких побічних ефектів нема.
Основна мета зараз у нас не смак, а рівень кислоти. Дивимося, що у нас виходить. Його треба декілька разів так струшувати час від часу. 5,7. Відповідно, нам потрібно трошки знизити pH. Для цього будемо використовувати молочну кислоту. Ось, і будемо вносити прямо в куб перед другою паузою, перед рециркуляцією. При роботі з кислотою бажано використовувати захисні рукавиці, оскільки цей концентрат, також не вживати його в ніякому разі і не вдихати випари. Я використовую такий звичайний шприц і для початку будемо давати пів куба. Вносимо безпосередньо в куб. Температура нашого затору становить вже 61 градус. Залишилося догріти 3 градуси до нашої другої температурної паузи. І зараз найкращий момент зробити ще одну пробу нашого солоду і зробити замір на кислотність. Поки що виглядає дуже непогано. Все, температура нашого затору 64 градуси. Ми вже готові почати наступну паузу. Це є пауза желатинізації. Вона потрібна для того, щоб краще розкрити сиру пшеницю і полегшити доступ ферментам до крохмалю. Також вже при такій температурі ферменти будуть перетворювати крохмаль на зброджувані цукри, тобто на мальтозу. Так, у нас залишається 3 хвилини до закінчення другої паузи. Будемо знову проводити заміри. Ну що, скуштуємо. О. Тепер вже відібрався цукор, воно вже стало солодким. Досить смачне на смак. Так, але нас все ж таки цікавить рівень pH. Тож, заміряємо. 5,5. Зараз ще додамо трішечки кислоти, щоб все ж таки він був майже від 5,3 до 5,5. Температура затору 63 градуси і 4. Ось, тепер нам потрібно його нагріти до 68 градусів для паузи третьої, яка відповідає за оцукрювання. Тобто при такій температурі ферменти будуть вже розщепляти крохмаль як на зброджувані, так і незброджувані цукри. Значить, нагріваємо до 68 градусів, залишаємо на 30 хвилин. Після того вже перейдемо до четвертої паузи. Сталася в мене от така ситуація. Я забув виключити куб на підігрів і залишив на 30 хвилин на паузу. Загадався тільки через 12 хвилин. Відповідно, температура затору сягнула 76 градусів. Це вже, в принципі, критичний рівень, оскільки ферменти просто могли вже деактивуватися. Що поробиш? Таке стається. Позитив в цьому, що не потрібно вже робити паузу на 72 градусів, яку я хотів провести до того, щоб максимум отримати декстриню для повноти смаку. Тож зараз я просто продовжу дану паузу ще на 20 хвилин. В кінці проведу заміри густини, щоб дізнатися, скільки цукрів вдасться відібрати. А тоді вже повернуся і розповім, що з того вийшло. Ну що ж, будемо дивитися, як можна врятувати наше пиво. Відібрав я зразок, зараз я його скуштую. Подивимося, чи є побічні якісь аромати, смак. Ну, аромат ніби нічого. Смак як сусло, звичайне, тобто ніяких різких запахів чи аромату немає. Смак теж нормальний. Давайте подивимося, скільки ми змогли відібрати цукру. 4,4. Тепер тільки треба зробити корекцію за температурою і будемо знати остаточну щільність. 54 градуси. Ось. Щільність 0,44. Зараз швиденько внесу калькулятор, все порахую. Так що ж, я ще раз перевірив заміри. Вийшло в нас, якщо за ідеальну температуру 21, то наша щільність 0,65. Але це ще без промивання. Тобто ми 30 літрів додамо, відповідно щільність спаде. Але, в принципі, не критично. Просто що може статися, може вийти просто менше алкогольне пиво. Так, залишилося нам зробити мешаут, тобто деактивувати фермент. Хоча, можливо, вони вже в нас деактивувалися через таку несподівану ситуацію. Але все ж таки ми нагріємо сусло до 78 градусів, щоб точно впевнити, що ферменти деактивовані. А тоді вже перейдемо до фільтрації і промивання. Затирання вже завершено. Зараз переходимо до фільтрації. Піднімаємо корзину, даємо суслу стекти і після того будемо його промивати.
Для того, щоб підняти дану корзину, я використовую механізм спеціальний, тому що вручну це зробити було б досить складно. Бо 14 кг солоду, зерна, плюс вода, воно дуже важке. Ось, все, воно починає стікати. Будемо поступово потрошки піднімати і переходити до промивання. Промивати потрібно повільно, щоб краще вимити всі цукри. Ще така порада з власного досвіду, що температура води для промивання має бути 78 градусів. Тобто приблизно рівна температурі нашого затору. Якщо вона буде нижча, то є ризик того, що ми не вимиємо всі цукри. А при вищій температурі можемо отримати таніни і гіркість в пиві. Коли я варив свої перші варки, то я використовував температуру 35 градусів, відповідно завжди мав проблеми з кінцевою щільністю. І я не міг зрозуміти, в чому проблема. Але методом спроб і помилок я дізнався, що проблема була в температурі води. Тож не повторюйте мої помилки і грійте воду. Значить, у нас є 30 літрів води для того, щоб промити солод. Ось. І будемо мати в кінцевому результаті 65 літрів сусла на кип'ятіння. Але тут треба врахувати, що рідина при нагріванні розширяється, відповідно, реально у нас десь буде 68-67 літрів на кип'ятіння. Зараз завершимо промивання, після того зробимо фінальні заміри. Ці заміри я завжди вношу в рецепт, для того, щоб пізніше можна було зрозуміти і порівняти з іншими варками. Також вношу всі проблеми. До прикладу, як сьогодні у нас була проблема під час затирання, що я забув виключити куб, і температура різко підскочила до гори, я також це запишу. Можливо, це дасть і позитивний ефект, і пиво вийде, не знаю, дуже класний буде мати хлібний аромат. Тому я запам'ятаю це і в наступних варках спробую відтворити. Або ж навпаки, якщо буде поганий результат, значить буду більш обачним і буду краще слідкувати за температурними паузами. Я відібрав вже фінальний зразок сусла перед кип'ятінням, і нам треба провести наступні заміри. Виміряти його pH, а також початкову щільність до кип'ятіння. І так, у нас є 5,6. Хочу нагадати, що для нашого стилю потрібно в межах від 5,3 до 5,5. Ось у нас трішки більше виходить. Виходить 5,6,4. В принципі, це не є критичним, але подивимося на фінальний результат. Як воно вплине на смак і аромат пива. Температура у нас 56-57 градусів. Ось. А тепер подивимося на саму щільність. 0,30-0,31. Виходить, що в нас 0,44 по факту, а по рецепту має бути 0,46. Тобто відхилення не є суттєвим, тим більше враховуючи дану ситуацію, яка склалася сьогодні. Сподіваємося, що пиво буде класне. Кип'ятіння вже почалося, і ми будемо вносити першу частину хмелю 20 грам. Сьогодні я використовую хміль бланк, щоб додати гіркоти і легенько аромату. Саме цей хміль добре відповідає стилю відбір, оскільки він надасть пиву більш ніжні ноти винограду, агросу і трошки тропічних фруктів. Видно початок. І будемо вносити хміль. Хміль я вношу безпосередньо в куб, оскільки мені так більше до вподоби, тому що мені здається, що воно буде кращий результат. Ось. Після внесення хмелю я завжди його розмішую. 30 хвилин пройшло, будемо вносити другу частину хмелю. Як бачите, зараз вже воно так добряче кипить. І це є добре, оскільки випаровуються сполуки, які не потрібні, стерилізується сусло. Одним словом, все дуже виглядає гарно. Додаємо хміль. А зараз я покажу вам те. Як бачите, виключили світло. Не встиг я буквально 15 хвилин для того, щоб завершити кип'ятіння. Ось, зараз вже продовжу на генераторі. Сподіваюся, що він витягне. Ось, на чому я закінчу. Сьогодні я вам хочу показати те, що не зможу собі дозволити великі крафтові броварні. А саме робити експерименти під час варки. Зараз ми будемо розділяти сусло на дві окремі частини рівно по 25 кубів.
Чому? Тому що насправді 50 літрів одного пива це є скучно і не так весело, як 4 по 12 літрів та ще з різними характерами. Тож починаємо. Зараз швиденько перекачаємо сусло 2 ємності і будемо додавати спеціальні інгредієнти. Треба зменшити потужність тена, аби не вибило світло. Так, відкриваємо. Починаємо. Зараз вам покажу. Сусло вже переливається. Ось. Набираємо 25 літрів і продовжуємо. Перша частина це у нас буде класика. Сюди будемо додавати набір спецій, кардамон, коріандр і ромашку. А також цедру апельсину. Мала бути свіжа, але оскільки проблеми з світлом, то дану варку я не зміг зварити протягом 3 тижнів. Ну і цедра висохла. Але думаю, що це не зашкодить нашому пиву. Тож, додаємо спочатку спеції і додаємо цедру. І ця частина буде для наших класичних експериментів. Тобто це буде, точніше, не експеримент, це буде класичний відбір зі спеціями. А також частина наступна 12 літрів я зроблю сухе охмелення за допомогою хмелю бланк. Ось так воно виглядає. Ну, можливо, виглядає не дуже, але в пиві воно буде просто супер. Переходимо до другої частини. Сюди я буду додавати лактозу, тому що вона не зброджується дріжджами і дасть пиву солодову таку щільну структуру. І це буде база для моїх таких 2 чудових ідей. А саме, одну частину я буду додавати зерна кави, для того, щоб отримати такий смак, аромат лате, капучино. А в другу я додавлю пюре грушки і вийде щось на кшталт мілкшейк фруктовий якийсь. Ось. Думаю, що буде досить цікаво. Тож додаємо лактозу на 10 хвилин. В меншому кубі виглядає більше. Класно, все. 10 хвилин і можемо починати охолоджувати. Нам потрібно охолодити сусло до 20 градусів. Це є ідеальна температура для дріжджів, щоб вони почали ферментацію. Я вже підготував ферментер, куди буду переливати охолоджене сусло. І я буду використовувати ферментер під тиск. Хоча для цього стилю це взагалі не обов'язково. Але мені буде потрібно розливати сусло 2 кеги, а робити це за допомогою газу і без кисню це дуже зручно. Зараз покажу, що у нас температура на виході з чилдера вже 21 градус. І ще пару секунд і будемо переливати зразу в ферментер. Дріжджі я використовую Лалеманте Бей, класичні дріжджі для бельгійських стилів пива. Робити регідрацію дріжджів не буду, буду вносити одразу сухі, оскільки даний стиль відбіру він не є дуже тяжким для дріжджів, я думаю, що вони без проблем справляться. А також я не буду робити аерацію сусла примусово. Тому що, знову ж таки, сусло є легке, воно не має бути алкогольним, не має багато цукру. Думаю, що дріжджі класно з цим справляться. Під час переливання можна його трішки так поотрушувати, для того, щоб воно змішувалося з киснем. Стараємося більш-менш так рівномірно розсипати по поверхні. Ось. Але як вийде. Єдине, на що впливає, принаймні з мого досвіду, це на час, коли вони почнуть активно працювати. Ось. Так. Ну, розкажу, що сталося. Перше, у мене зірвало кріплення для чилера, для холодної води. Просто включили світло, я пішов виключати генератор. І в цей момент, коли включив світло, кріплення відлетіло і залило півкотельні водою. Ну, це, якби не найстрашніша проблема, я швиденько все помив. Друга проблема, більш серйозна, це в мене забився чилер. Під час охолодження другої частини сусла, куди я вносив цедру апельсини і спеції. І це було очікувано, тому що я їх додав напряму в куб, а цього не треба було робити. Ось, тепер маємо неохолоджене сусло. В принципі, зараз цю проблему попробую вирішити наступним чином. Будемо зливати напряму з крана. Якщо не вийде, тоді повністю його від'єднаємо. І за допомогою сита, як колись в добрі часи, буду його проціджувати напряму в ферментер.
Відповідно, охолодити нам його вже не вийде за допомогою чилера. Будемо використовувати класичний метод охолодження природнім способом. Залишимо на нічку, а вже завтра буду вносити дріжджі. Так. Давно в мене такого не бувало. В принципі, в мене такого ще ніколи не було, щоб за один день стільки всього сталося. А напевне, це не мій день. У мене бувало всі проблеми, які сталися сьогодні, але в кожній версії окремо. Тобто, в мене була проблема під час затирання, навіть підгорав тент, забивався чилер, затоплював котельню водою. Ось. Але так, щоб все за один раз, і ще плюс виключення світла і генератора, то такого ще не було. Аж цікаво, чи реально, який буде результат. Тому що, знову ж таки, спеції треба було вносити тільки на 10-15 хвилин. Ось. А от зараз вони вже там перебувають більше 40 хвилин. Напевно, пиво буде таке досить концентроване. Але побачимо, перевіримо. Тож, підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво подивитися, що буде, який результат цього пива. А ми пробуємо виправляти зараз ситуацію. Перший варіант спробуємо просто відкрити кран. І будемо сподіватися, що воно все потече само. Так. Виходить досить непогано. З позитиву буде додаткова аерація сусла. Тільки воно гаряче, тому обов'язково рукавиці і вважати, щоб не попало на руку. Так, краще придумав більш безпечніший метод. Ось. Супер, все працює. Сусло переливається, так що не так вже і страшно, як виглядало. Ну що ж, давайте підсумуємо. Закінчився у нас день по варінні. Він був досить цікавий і насичений. Ось. В результаті маємо два ферментери. Це наша база для наступних експериментів. Один це класичний, де ми будемо розливати його в пляшки, як класику бельгійського відбіру. Другий більш сучасний з додаванням сухого охмелення. Другий ферментер це будуть суто експерименти. Будемо додавати туди каву і пюре грушки. Хотів отримати з однієї вальки 4 смаки, а в додачу ще отримав 4 проблеми. Але попереду ще 2 тижні бродіння, додавання хмелю, кави та грушки. Але це вже інакша історія, яку я обов'язково покажу. Якщо вам цікаво, чи спрацює мій план з 4 смаками і як проблеми вплинули на них, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити дегустацію. Напишіть в коментарях, на яку версію робите ставку ви. З вами був Михайло, це Повний Шлях і до нових зустрічей!